Росія визнала ЛГБТ міжнародною екстремістською організацією і заборонила її на своїй території. Тому відтепер усіх, хто бере участь у роботі та фінансуванні ЛГБТ-організації і поширює інформацію про цей рух, може сісти за ґрати на 10 років. За повідомленнями російських медіа, так званих, засідання Верховного суду у цій справі відбувалося у закритому режимі, журналістів не допустили. При цьому заступник міністра юстиції Російської Федерації Андрій Логінов заявив, що в Росії ЛГБТ-осіб не переслідують, якщо вони не пропагують свій спосіб життя, що суперечить традиційним цінностям. Нагадаю, що зараз у світі ув'язнення або смертна кара ЛГБТ-спільноті загрожує, зокрема, в Ірані, Афганістані, Пакистані, Саудівській Аравії, Уганді, Нігерії та ще десятках країн Африки, Середньої Азії та Близького Сходу.